не щастить у стосунках, ви все робите неправильно. Приходите на перше побачення вчасно, та партнер накиває від вас п'ятками. А ще гірше, займіться сексом на першому побаченні. Тоді точно зістаретесь зі своїм котом. Факт чи брехня? На побачення треба запізнюватись. Кожна мама з дитинства вчить свою доньку. Пристойні дівчата на побачення вчасно не приходять. А то ж хлопець подумає, що ви донестями у нього закохані, і втече. Чоловіки ж на це кажуть, що навпаки, втечуть від тієї, котра запізнюється. Я вважаю, дівчині запізнюватися на 15 хвилин – це негласне правило. І тут нічого поганого немає. Кому треба, той дочекається. Исключительно женская выдумка, это невероятно раздражает. И мало того, в общем-то, любой здравомыслящий мужчина, который не является зависимым от женщины, он, естественно, ценит свое время. Проверять, насколько он там огнеупорен, ну, однозначно не стоит, потому что, ну, окей, первый раз он там выдержит, второй раз выдержит, потом он просто не дождется, и на этом все закончится. Когда я слышу подобный вопрос от девушки, это, знаете, как «ты почему опоздала?» проспала, а сама стоїть, волоси накручені. Брехня! Не запізнюйтесь на побачення. У народі часто говорять про правило 4 хвилин. Мовляв, подивишся у очі партнеру 4 хвилини, і той точно закохається. Факт чи брехня? Якщо дивитися партнеру в очі 4 хвилини, він закохається. Я чула про цей експеримент і вірю у це. Пари дивилися в очі один одному 4 хвилини. Справа навіть закінчилася весіллям. Тобто, якщо парень прийшов і уперся глазами, значит, в глаза, ну, допустим, тебе и замер на 10 минут, ну, как ты себя будешь чувствовать? Ну, подумай, что он странный, что с ним что-то не так. Может, он перечитал какую-нибудь пикаперской литературы, да? Брехня. Правило 4 хвилин не діє, але дивитися в очі потрібно. Напевно, найпоширеніший міф про побачення – це заборона сексу на першому побаченні. Мовляв, дасте чоловікові те, що йому потрібно, і точно більше ніколи його не побачите. Факт чи брехня? Секс на першому побаченні заборонений. Я впевнена, що сексу на першому побаченні нормальних стосунків не вийде. Для цього потрібно знати людину, а при першій зустрічі ти людину не пізнаєш. Якби ми жили в Європі, в якій там більшість українців так стремляться, цей би вопрос взагалі не виникав, тому що там це в порядку норми, ну не норма, це значить, що це завжди відбувається на кожному першому свиданні. Це значить, що люди не заморачуються на цифрі, вони не вважають, ну хочеш – делай, не хочеш – не делай. Брехня. Секс на першому побаченні не заборонений. Тож не ходіть самотніми. Дівчата, на перше побачення краще не запізнюватися. А секс на першому побаченні не завжди фатальна помилка. Тож довіряйте своїм почуттям, а не міфам.